До 9 зросла кількість загиблих внаслідок пожежі у готелі в Одесі. На місці події рятувальники знайшли ще одне тіло, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. 10 людей госпіталізували до різних лікарень міста. Поліція розглядає 3 версії пожежі. Про це повідомив очільник головного управління Нацполіції області Олег Бех. Висунуто 3 основні версії. Перша версія – це можливий факт вбивства, яке було, потім була інсинуація, підпал з метою приховування вказаного злочину. Друга версія – це саме порушення правил пожежної безпеки, яке виникло. І третя версія – це небережне використання вогню тима посетителями, які знаходились у вказаному готелі. На даний час найбільш вірогідна друга версія. Будівля готелю – це переобладнане трамвайне депо. У деяких номерах не було вікон, коридори обшиті пластиком. За даними ДСНС, пожежа найімовірніше розпочалася зі щитової біля пральні. Про займання повідомили о 1:30 ночі. Втім, слідчі встановили, загоряння почалося раніше. Коли на місце прибули рятувальники, вже палав другий поверх і дах. Загалом вогонь охопив 1000 квадратних метрів. Утім, кореспонденту громадського очевидці розповіли, що пожежники приїхали хвилин за 20 після початку займання і діяли неефективно. Хоча пожежна станція розташована десь за 600 метрів від місця інциденту. Гасили полум'я кілька годин. На місці працювали 65 рятувальників та 13 одиниць техніки. Прокурор Одеської області зазначив, керівництво готелю не дозволило провести планову перевірку у липні. Була передбачена планова перевірка підрозділами. Однак у зв'язку з тим, що власник, на балансі якого це приміщення, змінив орендаря, то працівники протипожежної безпеки не змогли вийти на планову перевірку. Ми всі прекрасно розуміємо, що це є схема ухилення від проведення цих перевірок. Відпочивальників пообіцяли відселити з готелю. Частину людей ще вночі забрали до себе мешканці сусідніх будинків. Постояльцям обіцяють компенсацію. Десь около 2 я просто услышав стуки в двері. И крик «выходим, выходим». Не понимаю. И какие-то крики, непонятно какие крики, да. Не понимаю, что происходит. Я вначале не отреагировал, только когда дым сквозь щели двери стал пробираться, я тогда вскочил. Значит, что было под рукой, то накинул. На задержке дыхания, поскольку находился в самом конце коридора, вот, то есть там, где возник очаг, мне удалось прорваться наружу. Меня скорая помощь возила в реанимацию под кислородную подушку. Значит, мне оказали помощь. Президент Володимир Зеленський заявив, що відповідатимуть за трагедію не лише безпосередні винуватці, а й власник готелю. Сам же Вадим Чорний зазначив, що понесе відповідальність, якщо його провину доведуть. А прем'єр Володимир Гройсман доручив розпочати масштабні перевірки готелів та санаторіїв в Україні. Перевірка буде здійснюватись з усією суворістю закону, по всім напрямкам. І що стосується пожежної безпеки, і що стосується ГАСКа, і що стосується всієї дозвільної діяльності, і що стосується санепідслужби, тому що безпека людей повинна бути на першому місці, а не те, що робиться, те, що відбувається. По місту Одеса, я думаю, що міськрада також активно долучиться, і ми будемо співпрацювати, робити спільні заходи з усіма службами і по нелегальним працівникам, і по взагалі діяльності цих підприємств.